Лайв-студія «Дорожні події» з вами. Я Анна Полякова, і я вже готова представляти своїх гостей. Олександр Румянцев, адвокат з ДТП. Та Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області. Одразу задаю і вам, телеглядачі, питання. Звучить воно наступним чином. Чи плануєте їхати з міста на травневі свята? Так або ні? Чому таке питання? Ви знаєте, сьогодні, мабуть, навіть епохальна така подія відбулася, відкрили рух. Аж 6 смуг через Хаджибейський лиман, мост, тепер працює все для водіїв. Дуже добре, я думаю, ви пам'ятаєте, що було в минулому році. Кілометрові затори на в'їзд спочатку в наше місто. Наші київські гості та інші хотіли завітати на травневі свята. Ну і що буде відбуватися цього року? Чи варто остерігатися з огляду на те, що, я знову ж таки підкреслю, 6 смуг зараз ми маємо. Що буде відбуватися цими вихідними, тому що розуміємо, що свята в нас вже на носі, відповідно, з огляду на закриті кордони, всі будуть їхати до моря, ближче до нас. Навіть бронювання готелів говорить про те, що просто шквал очікують. Олександре, які прогнози у вас? Я думаю, опять же, будет шквал. Ну, или к счастью, или к сожалению, я пока не определился. Не до конца закрыты у нас границы, то есть там та же Турция, Египет, они открыты, насколько я помню. Обговорювали, сьогодні Турция чекає туристів, обмеження не будуть на них діяти, попри жорсткий карантин. Да, поэтому, надеюсь, Одессу Турция немножко разгрузит. Потому что в прошлом году действительно это был тихий ужас. Но в любом случае, конечно, очень много людей приедет за счет того, что недостаточно продолжительные выходные, всего 4 дня. Да, как бы для поездки за границу, как по мне, это маловато. Поэтому будут ездить в места, скажем так, боевой славы. Вот мы хотели с женой в Умань съездить, но ввиду того, что там все занято возле Софийского парка, решили остаться з близькими здесь. А з огляду на ось цей шлях, про який я кажу, чи будуть затори на під'їздах до міста? Тому що ми розуміємо, що локалізовано це, йдеться про в'їзд з боку Таїрова, це центральні якісь в'їзди, серед яких і, власне, ось цей, який ми зараз бачимо, через Хаджибейський лиман. Затори, та я думаю, будуть. Теоретично, вони повинні бути. Тому що все одно, да, ці 6 полос десь зійдуться в 4, потім в 3, потім в 1. Поэтому... Якщо трапиться якесь ДТП, можливо, так. Да. Алло, я пам'ятаю, що в минулому році були нарікання щодо правоохоронців, як вони мали діяти, що мали там регулювати тощо, і схеми мали б надавати. Що цього року? Чи готуються вже якісь резервні варіанти? Не дай Боже, там перекинеться фура. Не хочу, власне, нарікати, тим не менш. Не дай Боже. В минулому році були маршрути відведення транспорту. Все це було. Ми про це інформували. Але ж зауваження завжди є. І якісь незадовільні водії також, на жаль, є. Так, була проблема в тому, що ці маршрути, на жаль, це не від нас залежить, але вони були іноді дуже такими дорогами, незадовільними, дуже. Але виходили вже з того положення, яке було. На сьогоднішній день я запитувала щодо нашої готовності і чого нам очікувати. Але ж командири повідомили саме з місця, знаходилися на відкритті мосту і патрулювали, контролювали ситуацію. Кажуть, що ми готові і, в принципі, дорога вже є готова і буде 3 смуги в кожному напрямку відкрито працювати. Тому, мабуть, будуть якісь незначні затори все ж таки. Але такої біди, як була в минулому році, я думаю, що не буде. А інший бік, який мене цікавить з огляду на ось це відкриття, його доволі шанобливо сьогодні провели, так епохально, як я зазначила, це швидкісний режим, який там, на мою думку, може значно зрости. Ну, учитывая 3 полосы, конечно, он возрастет. Потому что, по большому счету, мост через Хаджибейский лиман, он был тем горлышком бутылки узким, где приходилось водителям снижать скорость. Теперь такой необходимости не будет. А учитывая подъем-спуск, будут там, ну, скажем так, низенько летать.
Я знаю, що ремонтні роботи там будуть тривати. Це щодо благоустрою. Можливо, будуть певні смуги для того, аби якийсь шум створювали вони, так, для покришок, пригальмовували водії. Тому що знаю, що там, якщо ви рухаєтеся у бік Києва, праворуч є невеличкий ринок, де також полюбляють зупинятися, перебігати дорогу. Ось цей момент з пішоходами навіть і з можливістю перебігати там шлях. Чи буде гострою монетою такою, яка може, власне, зіграти ключову якусь роль щодо трагічності цієї ділянки? Ну, понимаете, раз там в месяц, раз в два месяца все равно там что-то происходит. То есть там нужно либо забор ставить двухметровый, чтобы его было не то, что невозможно, для наших людей нет ничего невозможного, чтобы его было крайне сложно перелезть. Ну, опять же, должны быть какие-то альтернативные пути. То есть нужно все-таки подостраивать те эстакады пешеходные, да, которые там остовы стоят от них. Так. Поэтому перегородить полностью трассу и не сделать переходов, ну, это тоже не совсем правильно. То есть люди все равно будут искать выход. Поэтому я думаю, что там проблемы будут не более, чем обычные. А обычно там, как я и говорил, там раз в месяц, в два месяца случается наезд на пешеходы. Угу. Я хочу нагадати, в нас відкриті телефонні лінії, тож якщо маєте що сказати з приводу наших тем, будь ласка, телефонуйте або ж пишіть на номер Viber. Всі номери ви побачите на екранах. Алло, окрім цієї ділянки, яку так підгадали, відкрили напередодні свят, ми розуміємо, що свята – це зона ризику. А наші водії ось при таких затяжних вихідних забувають про елементарні правила, які профілактичні роботи, можливо, вже зараз ведуться з огляду на те, що ми перед ефіром спілкувалися, ви зауважили, що навіть останніми днями вже можна казати про збільшення тих водіїв, які кермують на підпитку. Щоразу ми про це кажемо, не зникає ця проблема, мені здається, вона стає дедалі нагальною навіть. Дійсно, ця проблема досить така гостра, і водії не зупиняються, підвищили штрафи і збільшилась кількість нетверезих водіїв. Дивний зв'язок, але такий. Зовсім дивний. Якщо брати минулу добу, день, вчора в день – це 5 фактів керування транспортом у нетверезому стані, ця ніч – 14 фактів. Загалом це 19 нетверезих водіїв. Сьогодні в день ми всі бачили пабліки, і я вже отримала від патрульних також повідомлення. Водій керує з порушенням правил дорожнього руху, до патрульних звертаються люди, приїжджають до провулку, він застряг на узбіччі в болоті, виїхати не може і зовсім у неадекватному стані. Продули за допомогою драгера 2 проміли алкоголю в крові. На водія склали матеріали від керування транспортом, відсторонили, приїхав власник автівки та забрав транспортний засіб. Водій похиляв додому спати. І це білий день, це середа. Тобто це навіть був не власник цієї автівки, ні, що знаходився за кермом. І він вже став зіркою. Да, досить доросла людина, пабліки. 55 років, але в такому стані сів за кермо та поїхав. Тому виникає дуже багато питань. Я думаю, що суддя в суді вже задасть питання, чому та куди він їхав. Угу. Тому що з патрульними він спілкувався, дуже йому це було важко. Йому важко було триматися на ногах. Ну, ось ми бачимо так фотокартку і автівки. Ну, на щастя, він припаркувався, ніхто не був травмований. Так. І це вже, я так розумію, успіх в цьому випадку серед білого дня для хоробрості, я так розумію, деякі вживають алкоголь. Ну, тим не менш, щодо свят. Як будуть діяти, чи будуть посилювати, можливо, патрулювання нашим містом? Як будуть перевіряти? Так, буде посилення, нагадаю, тому що і на ці вихідні співпадає досить багато заходів. Це травневі свята, це Великодень, а також День пам'яті 2 травня. Mm-hmm. Тому вже є посилення, приїхали на допомогу нам службовці Національної гвардії. Це також буде у нас допомога і Нацполіції з інших підрозділів. Щодо патрульної поліції, то ми очікуємо також на допомогу. Це 200 співробітників тактико-оперативного реагування взводів з інших регіонів. Тому таким спільним та масивним
масивною кількістю будемо патрулювати місто. Основне завдання – це безпека. Безпека міста та контроль за правопорядком на території міста. А щодо нетверезих водіїв та перевірок, так, будемо працювати, будемо акцентувати увагу на дотриманні дорожніх правил. В разі виявлення, звісно ж, це зупинка, перевірка, спілкування. Якщо є порушення, тоді водій буде відповідати за це правопорушення, яке він скоїв. Угу. Не йдемо далеко від правопорушників. Ось наразі стало відомо, що у парку Перемоги затримали злочинців, які з двох цистерн зливали не частоти просто в парк. І з місця події зараз почуємо нашу кореспондентку Івану Герасимчук. Вона розповість, що там відбувалося. Я так розумію, що правоохоронці вже затримали цих людей. Вітаю тебе, Аню. Зараз дійсно в парку Шевченка. Тут позаду мене техніка і обладнання. Ми до нього підійдемо трішки пізніше, а поки поруч зі мною Віталій Караула. Він начальник Держекоінспекції. І він точно знає деталі, що тут відбувалося. Віталію, розповідайте, що взагалі тут відбувається, чому ми зараз тут, чому чекаємо правоохоронців. Доброго дня. Сьогодні інспектори зафіксували факт забруднення території ПЗФ, природно-заповідного фонду, а саме парк Перемоги. На даний час затримано автомобілі і лабораторні дослідження інспектори відібрали проби, направлено до лабораторії. Сьогодні вже будемо знати, яке саме перевищення ГДК буде в нашому перевищення в нашому парку. Якщо буде велике перевищення, це може бути кримінальна вже справа. І цим вже буде займатися правоохоронні органи. На даний час ми чекаємо на національну поліцію і будемо вимагати на арешт саме техніки, яку ми сьогодні затримали. І от ви можете бачити зараз тут. Чи можуть бути небезпечні такі відходи для парку? Давайте ми дочекаємося лабораторного дослідження. Може бути все, що завгодно, може бути радіаційний фон і перевищення ГДК. Тут же діти гуляють, і все, що може трапитися, і отруєння. Дякую тобі, Іванко. Ось така ситуація. Будемо сподіватися, що нічого небезпечного там все ж таки не знайдуть, тому що дійсно, як ми почули, у парку дуже багато людей гуляє, і вихідними будь-якими можна побачити дуже багато людей. Ну, а ми продовжимо і будемо говорити про те, що зникає, скоріш. Так, це щебінь, новощипний ряд, який просто щойно реконструювали, вже розносять на клаптики. Ну, до речі, це відбулося днями. Чоловік замість того, аби їхати на будівельний ринок, тощо шукати ось необхідний йому щебінь, вирішив скористатися тим, що є просто на шляхах на дорозі. Були очевидці цієї події, які, в принципі, і повідомили про неї правоохоронцям, і людину затримали. Він пояснив це тим, що йому потрібен був цей щебінь, і він, до речі, його більше того, навіть замовнику зміг доставити. Замовник не сперечався, дійсно, він цей факт підтвердив. Але що відомо, хто псує наші дороги? Так, ми це також вчора з'ясовували, тому що ця інформація про крадіжку гравія з'явилася на сторінках Фейсбука. І саме тоді ми відреагували, направили екіпаж, який почав перевіряти та з'ясовувати. І під час опиту очевидців з'ясували особу, яка саме це зробила. Він працює поруч у магазині будівних матеріалів. Він отримав заказ на 5 мішків гравію, щоб його продати. Та щоб не їхати на склад, який знаходиться в районі вулиці Бугаївської, він знайшов вихід. Він набрав ці мішки гравію тут, на рейках, біля привозу, і повіз замовнику за адресою. Чоловік очікував свій заказ, він його отримав, він розрахувався грошима та зі спокійною душою залишив у дворі. А коли вже патрульні це з'ясували, взяли з собою цього виконавця, приїхали на адресу, дійсно в дворі ці мішки знаходяться,
хазяїн будівлі каже, так, я замовляв, так, мені привезли, це моє, я розрахувався. І саме таким чином ми вже з'ясували, що трапилось те, що або хотів заробити, або це була лінь, або це був такий комплекс і того, і того. Ну, такий бізнес по-одеськи, але ж багато питань, тому ми цього чоловіка передали вже слідчій оперативній групі, яка кваліфікувала цей поступок і яка вже в подальшому і займається цим. В мене виникло ще таке питання, чи потрібно було, можливо, привселюдно застидити цього, засоромити цього чоловіка, тому що той момент, коли щось тільки-но зробили, як в нас прийнято, і вже зламали, умовно кажучи, тому що це стосується наших шляхів повсебічно, коли знімають знаки, відривають якісь ліхтарики, хоча це про безпеку в першу чергу самих людей. Можно я отвечу как юрист? Дело в том, что пока вина человека не установлена судом, который вступил в законную силу... Давайте уявимо, что эта ситуация мала место быть, и уже все доведено. Если доказано, то да, ничто не мешает, в общем-то, сделать товарища известным. Но пока не доказано, пока не установлено это судом, то, наверное, это будет преждевременно. Угу. Просто можно это поставить на контроль, в общем-то, журналистам, и дождаться решения того, который примет следователь, а в будущем может и суд. Угу. Не єдина пригода з цією ділянкою реконструйованою. Знаємо, що відкрили вже проїзд біля привозу в тому числі. Але ось яка трапилася пригода на заваді водія, мабуть, там спокійно проїхати. Це, власне, продавці квітів тощо, які там групуються і продають свій товар. Ось в пабліках було чимало відео, де дійсно правоохоронці навіть ходять, намагаються з'ясувати щось, але нічого не зрозуміло. Я знаю, що ця проблема є не одного дня. Не одного року. Навіть на одного року, які дії потрібно прийняти для того, аби її змінити. Тому що, дійсно, зауважили, вже і шлях зробили, все зробили, але водіям покою там немає. Там хотілося б побачити якийсь зразковий лад, але його поки що неможливо побачити. Ну, здесь, в общем-то, можно разными методами достичь решения. С одной стороны, можно установить барьеры, которые не позволят пешеходам, скажем так, не водителям попадать на проезжую часть. Ну, мне кажется, это не очень правильно. Здесь я бы, наверное, направил туда такую бригаду, а то и дивизию участковых, которые бы, у нас торговля, да, в неразрешенных местах, а, насколько я помню, административно наказывается, даже штрафом. И по возможности, наверное, с патрульной полицией на предмет нарушения уже правил дорожного движения. И оформить несколько, и так вот походить недельку. Да, это будет потеря ресурсов целую неделю. Но мне кажется, на какое-то время, может, до следующего года, это будет иметь эффект. Угу. Ми розуміємо, що навіть ось такий метод, він викличе таку яскраву реакцію. Да, у нас люди не люблять виконувати закон. Іменно таку реакцію. Тих, хто там реалізує свій товар. Відповідно, будуть якісь сутички. Будуть. Цього можна уникнути? Хоча, з іншого боку, є водії, права яких порушуються, тому що просто посеред дороги хтось стоїть і, власне, виконує діяльність, якої там бути немає. Ну, смотрите, мы живем в эпоху диджитализации, да? Правильно я выговорил слово? Хотелось бы верить, так. То есть достаточно несколько камер, и как только на таких людей, которые нарушают требования закона, направлены камеры, они ведут себя уже гораздо спокойнее. Если это не возымеет эффект, то там, может быть, уже могут быть открыты уголовные дела, там, угроза жизни полицейского или там нанесение телесных повреждений, и так далее, которые уже повлекут более глобальные последствия, и если их еще и массово подать через средства массовой информации, то, я думаю, многих это заставит задуматься. Угу. Ну, чи захочуть вони ставати героями, відповідно, конечно, певних новин? Ось ви зауважили, що провина має бути доведена. Є така ситуація, вона стосується водія БМВ, який просто в центрі міста на Катеринській влаштував дрифт. Серед білого дня, ось бачимо, ці кадри були зафільмовані кимось з водіїв Ланжеронівська, Катерининська. Це навіть не вночі. Бачимо людей, які переходять дорогу, я так розумію, на зелене світло. І водій, який ось такі
віражі виписує. Мене що здивувало те, що люди ось так спокійно там продовжують переходити, ну і водій, власне, покидає цю ділянку. Але недалеко він поїхав, зупинили його тим же вечором на проспекті Шевченка, де склали адмінпротоколи на 25-річного водія. Алло, питання до вас. Ми неодноразово обговорювали цю тему. Вона стосувалася здебільшого якихось перехресть кол в нічний період часу. Ось такий хоробрий вже в лапках вчинок. Як карати, чи достатньо цього адмінпротоколу в даному випадку? Ну, тому що я розумію, що людина його сплатить і поїде далі. Ну, людина буде сплачувати цей протокол, штраф або позбавлення права керування тільки після того, як його розгляне суд. Тому що це створення аварійних обставин і виписується протокол, який розглядає саме суд. Або штраф, або. Щодо цього водія, він такий фанат соцмереж. І це він робив такі відеоролики для того, щоб хизуватися, який він герой. Завдяки чому ми його швидко і знайшли. Але ж на ворі шапка горить, саме так. Так, мало того, що в нас є досить багато камер по місту, ще, він ще й намагається рухатися в більшості без переднього номерного знаку. Він отримав не один адміністративний протокол. А скільки до колекції? Лише два поки? Поки що так. Але ми вже бачимо, ми вже знаємо. Він студент. Також знаємо, де він навчається, буде ще додатково проведено бесіди профілактичні та виховні зі всіма студентами. Та будемо вже в подальшому дивитися на його поведінку. Тому що ця проблема стає все гострішою, і ми постійно отримуємо якісь нарікання від містян, від водіїв. Але ж ми для того це і показуємо, що в нас є ця робота, велась, ведеться і буде вестись. І такі вчинки ми будемо контролювати та потім будемо доробляти. Знову ж таки, завдяки містянам та завдяки камерам, які вже дуже добре працюють, це все дуже швидко встановлюється, зупиняємо, знаходимо водія і вже починаємо спілкуватися. Тобто уникнути покарання досить складно, і якщо людина, ну, в принципі, ну, не спроста це робить, а ще й фільмує, відповідно, його потім знайти і притягнути до відповідальності не є проблемою. Так, я ще можу додати, що ця автівка, номерні знаки в будь-якому випадку є. Якщо вони їх ховають, то в більшості випадків це ті машини, які можна розпізнати дуже швидко. І ці машини вносяться в базу, і потім вона спрацьовує під час руху автомобіля вулицями міста. І тільки черговий бачить перехрестя, вулиця перехрестя, передає екіпажам, які затримують і починають спілкуватися. Тобто тому є, навіть якщо є якась підозра, що ця людина або ж надто швидко проїхала, або ж з порушенням, вже надсилається сигнал відповідний? Так. Так, і це вже все допрацьовується. Дуже багато результатів нашої роботи ми висвітлюємо, тому що ми бачимо те, що люди викладають в пабликах, в соціальних мережах, і про автівки, вантажівки, які виїжджають та забруднюють дороги. Потім були в нас такі, коли водій вживає наркотичні якісь препарати і сідає за кермо. Люди це фільмують, кидають в пабліки, ми це бачимо, і все вже допрацьовується. Тому такі герої в лапках, вони дуже швидко приходять до зустрічі з патрульними або правоохоронцями, або. Тобто я вірно розумію, що є такий собі неоголошений чорний список водіїв, автівок, які дуже часто можна побачити під час порушення правил дорожнього руху, або ж є вони такими, я не знаю, можливо. Вони самі себе туди вносять, до цього списку, своїми вчинками. І потім ті патрульні, які працюють на вулицях нашого міста. Вони знають, мабуть. Так, вони вже знають автівку, водія. І дуже цікаво, я коли виїжджаю, дуже цікаво це чути, спілкуватися з інспекторами, тому що ми їдемо вулицями міста. Я в своїй роботі вже знаю автівки, які куди рухаються під час. Ну, я звертаю увагу, тому що моя робота. А вони, постійно проводячи своє життя в роботі на вулицях міста, вони знають автівки, вони знають водіїв, вони знають історію цих водіїв. І дуже багато цікавого. І коли ми їдемо на якісь зйомки, на якісь завдання, дуже цікаво, можна такі історії почути. Тому все це ми бачимо, все це ми знаємо і працюємо вже
за результатом. Олександр, ось цікаво, я назвала це чорним списком, тим не менш. Наскільки це дозволяє діяти на упередження? Розуміючи, аналізуючи певний трафік, як зауважила Алла, якщо є він підозрілим з того чи іншого погляду щодо автівки, яка або ж занадто швидко проїхала, або ж не прямо або боком десь, відповідно, це може бути запобіжником того, аби людина розуміла, що ну я не зможу проїхати так, аби мене не побачили, і потім я не отримав своє покарання. Може, но в тому случае, когда человек достаточно часто будет привлекаться к админответственности. В какой-то момент он, наверное, поймет, что это уже очень дорого, что эти понты выходят очень дорого. В противном случае нет. Тим не менш, з огляду ось на цього водія, який серед білого дня це робив, чи існує така вірогідність того, що його позбавлять водійського? Да, ну я би для этого поработал. Ну, можна я сразу спойлер юриста? Я сьогодні буду юрист і учасник дорожного движения. У мене дві сущності во мне будуть бороться. Как юрист, спойлер, составление протокола незаконно. Объяснять не буду, я считаю, что вот этот человек должен понести наказание. Для того, чтобы он понес наказание самое суровое, я бы, конечно, я не знаю, направили, приобщили, не приобщили к протоколу вот эту видеозапись, но я бы приобщил на месте полиции, и чтобы суд для себя понимал, что человек не просто там кому-то создал аварийную обстановку. Такое бывает в Одессе, учитывая ее трафик, каждую секунду кто-то кому-то создает аварийную обстановку. Но лучше такого масштаба. Вот, так суд это должен понимать, что человек сознательно, умышленно, грубо нарушал правила дорожного движения. Он ставил в опасность пешеходов, которые странно себя ведут, я с вами согласен. То есть, ну, пешеходы не ценят свою жизнь, к сожалению, ну, и здоровье. Мне кажется, что варто было хотя бы зупинитися, а не просто проходить повз автівку, яку носит навколо. Конечно, да, потому что пешеход не может понимать и не может рассчитать, где он сейчас поймает камень, и у него начнется движение уже более прямо. И никто не знает, кто сидит за кермом, чи взагалі він розуміє, що він робить. Да, і взагалі живу. До того ж, я додам, що це перехрестя, там така особливість є. Там вмикається зелене світло, світлофори на всі чотири боки. Пішоходи йдуть по всіх, да, по всіх напрямках. Тому автівку могло кинути в будь-який бік, і при цьому могли постраждати люди з будь-якої сторони. Тому я також дивилась відео це багато разів, мене дуже здивовує, чому так. Дивляться і проходять спокійно. Чому не зупинитися, подивитися це на розстоянні більшому? Ну, я би ще, чесно говоря, я не знаю, наскільки це входить взагалі в повномочия в права поліції, але якщо є інформація про те, що товариш учиться чому-то там, да, в вищому учебному заведенні, то направити, звісно, на ректорат письмо про те, що от чоловік себе так веде і ставить в опасність в житті, здоров'я інших людей. Ну, дійсно, за це потрібно, мабуть, все ж таки карати. В нас на зв'язку є ще один спікер, це Петро Обухов, депутат Одеської міської ради. Говорити ми будемо з ним, власне, про смуги на наших дорогах. Але, мабуть, ви чули фрагмент нашої бесіди щодо людини, яка влаштувала дрифт посеред білого дня на Катерининській, Ланжеронівській. Чи бачили ви цей фрагмент біла БМВ? Ні, чесно кажучи, не бачив. Дрифт – це проблема, яку можна вирішити, але не розміткою, а створенням острівців безпеки на перехрестях. Дійсно, з вами погоджуюся. Тоді переходимо все ж таки до розмітки. На ваш погляд, в наших водіїв зараз чимало нарікань щодо того, що навіть попри те, що цю розмітку наносять, вона зникає надзвичайно швидко і, відповідно, щось побачити там ну дуже важко. І це, безумовно, є певною труднішю у тому, аби розбиратися, куди їхати, хто має їхати. І, власне, якщо люди приїжджають лише до нашого міста, їх вводять в оману, власне, ось цим. Ну, я б сказав, що у нас взагалі майже немає розмітки зараз, тому що в чому проблема? Останні 10 років розмітку наносили фарбою. В неї строк експлуатації 6 місяців. Наносити взимку її не можна, там восени, коли дощі, також не можна. Тобто її наносили восени, навесні, і вона трималася до осені, і все. А зараз ми це змінюємо. З цього року, починаючи,
розмітка наноситься за допомогою холодного пластику. Він, його строк експлуатації 2 роки. І вже почали наносити таку розмітку на вулиці Катеринській, наприклад. А чи вирішить це питання по всьому місту? Чи планується всім містом дійсно наносити розмітку саме таким чином, не поодиноко, не ділянками, а повноцінно? Це залежить від фінансування, тому що розмітка пластиком, вона дорожча, ніж фарбою. Хоча, наскільки мені відомо, є домовленість на повну, в повному обсязі фінансування цієї програми. Це 25 мільйонів гривень. Якщо це станеться, це може статися на наступній сесії міськради, тоді усе місто буде наносити пластиком. Я дуже цього чекаю, тому що, окрім того, що будуть міняти фарби на пластик, ще й будуть міняти схеми руху. Ну, наприклад, там класичний приклад, вулиця Успенська, на ній зараз заборонено паркування, але там можна зробити паркувальну смугу, не дуже широку. І як це зроблено, наприклад, на Великій Арновицькій. Ось таких змін буде багато в місті. І з'являться також велодоріжки. А щодо паркувальної смуги на Успенській, ми знаємо, що навіть попри заборони, там завжди припарковані автівки у Бабічі, до речі, і ось навіть штрафи, які там вкладаються під вітрове скло автівкам, не стають на заваді водіям, вони продовжують там паркуватися, вочевидь, тому що це є безвихіддю і ніяких альтернатив немає. Тобто це просто узаконять фактично. Так, фактично, дивіться, тут така, ми повинні якось інтелектуально до цього підходити. На Успенській це можна узаконити. Це не призводить до створення заторів. Але є місця, де потрібно карати жорстко, там, де великі затори, і там не можна паркуватися. Ну, наприклад, це крайні смуги на початку вулиці Пушкінській, від вокзалу до Великої Арновицької. Ну, там дійсно є паркування забороненим. Ось все ж таки повертаюся до смуг, які малюються, будуть малювати, так? Якщо йдеться про бруківку, так? Там, наскільки я розумію, ще швидше витиралася ця фарба попередньо, тому що навіть ми пам'ятаємо на Французькому бульварі десь рік, півтори наносили також цю фарбу, ці смуги, вони там навіть півроку не протрималися, якщо мені не зраджує пам'ять, їх вистачило десь на місяць, на два. Так, я пам'ятаю, як наносили фарбу на Пушкінській. Я думаю, що там місяця 3-4 вона прожила. І подивимось, я, чесно кажучи, не експерт з пластику, але я думаю, що пластик і на бруківці буде триматися довше. Дякую вам. Ось така обнадійлива інформація для наших водіїв від Петра Обухова, депутата Одеської міської ради. Хочу стосовно цього поговорити з нашими гостями. А як часто відсутність розмітки або ж некоректна розмітка стає причинами ДТП? Алло. Ну, в більшості це проблема для молодих водіїв, для новачків. Або ж тих, хто приїздить до нашого міста з інших. Так, тому що ті, хто знає місто, ті, хто вже не перший рік за кермом, вони вже як риби орієнтуються, знають, де як можна увільнути, перестроїтись так, щоб це було безпечно особисто для себе та щоб нікого не зачепити. А щодо молодих та для людей з інших міст це проблема, я бачу постійно, наприклад, перше, це площа Толбухіна, тому що там, якщо є розмітка, там проблема для більшості, а коли зараз її нема, то це біда. Ну, іноді відсутність цієї розмітки навіть краще, ніж коли вона суперечить. Тому знаком. Що і знаком в тому числі, мені здається, одна з проблемних ділянок була на Арнаутській, де посеред так. Просто розмітки була ще одна, потім ще одна. Стара, нова і перед тим, яка ну, вибачте, була. Зошит так. Учня, який не дуже ладнає там з геометрією тощо, з кресленням. Ну, ось приблизно так це виглядало. І пам'ятаю, що хтось притирався десь, тому що не розуміло, окомір, мабуть, в когось не так добре працює, не розуміють, де його смуга, де сусідня. І, відповідно, навіть нарікати до водіїв тут не доводиться, тому що законні вимоги хоча б мали б бути дотримані. Так, на жаль, поки що це проблема, але ж обіцяють, що це буде
усуватися ця проблема, що її вирішайте, і вже буде якийсь порядок. Ну що ж, ми очікуємо, тому що це для кожного водія проблематично. Також це і відноситься до пішохідних переходів, які вже є або затерті, або він є, або ні. І іноді пішоходам дуже складно перейти дорогу, але потрібно. І виникає такі питання, що робити. І я особисто отримую такі повідомлення від людей, акцентують увагу на те, що там нема, або там допоможіть. Передаємо цю інформацію та очікуємо. І, до речі, до нас також телефонували наші телеглядачі, які казали про цю проблему, тому що навіть ось десь є ділянки з суцільною смугою, так, десь там затерте і вже можна виходити розвертатися. Щодо відповідальності, якщо є порушення цих норм, вона десь там затерте те, що у випадку ДТП, чи можуть люди нарікати і ссилатися саме на той факт, що є такі порушення? Могут, но понимаете, учитывая, что там, где ДТП не с пострадавшими, без пострадавших. Ну, если механические ушкодили. Да, с механическими повреждениями, то полицейские принимают решение на месте. Чаще всего. Ну, редко, когда передают в отдел дознания. Как правило, полицейские ориентируются на нарушение правил дорожного движения. Ну, иногда это происходит так, что полицейский читает все правила. Им приходится почитать, чтобы найти похожий более-менее пункт. Вот, поэтому, а по-хорошему... Наверное, в случае, если бы у нас было меньше в городе, так раз в 10 хотя бы происшествий в день, то, в общем-то, можно было более глобально изучать механизмы и обстоятельства каждого и искать причину. Поэтому часто причина кроется именно в недостатках содержания дорог. Угу. И тогда должен другой совершенно протокол быть составлен, и ответственное лицо привлечено к ответственности. И как только это будет происходить у нас постоянно, то у нас изменятся и дороги, и разметки, и знаки. Ну, в лучшую сторону, должны измениться. Пока этого, к сожалению, не происходит. Угу. Ну, будемо очікувати і бажати, аби обіцянка депутата Одеської міської ради справдилася вже найближчим часом, і в нас була якісна розмітка, яка упередить всі ці ситуації. Наостанок хочу поговорити про проблемне перехрестя. В нас їх багато, ми, мабуть, з кожної програми аналізуємо поетапно кожне з них. Це Сегецька, Лунний провулок. Ось останнє ДТП, там не розминулися водій «Фольксвагену» та «Мерседесу». «Фольксваген» почав розворот, не переконавшись в тому, що цей маневр є безпечним, ну і зіткнувся із «Мерседесом», після чого «Фольксваген» ще й відкинула на людину, наскільки мені відомо, вона також постраждала. Ну і сам водій постраждав. Знаємо, що там така собі концентрація скупчення. Це і перехрестя небезпечне, це і пішохідний перехід. Чи потрібно змінювати там щось в схемі руху? Можливо, ставити світлофор? Можливо, прибирати пішохідний перехід? Да, я думаю, там однозначно нужно изменять схему движения. Вопрос в другом, что нельзя просто так, где хочется, натыкать светофоров. Угу. То есть есть определенные нормы и стандарты. Это происшествие действительно этот перекресток действительно достаточно часто провоцирует происшествие, и более того, там очень часто люди начинают выполнять левый поворот, двигаясь со стороны центра, ну, скажем так, в сторону пятой или там четвертой фонтана, не доезжая даже до конца, до разрыва в сплошной линии дорожной разметки. То есть они начинают через сплошную выскакивать. Mm-hmm. Я там только знаю два таких происшествия. Поэтому везде, где у нас идет по две полосы движения в каждом направлении и нет регулировки перекрестка, у нас везде эти перекрестки будут проблемными. Везде. Угу. Розділяєте таку думку? Я можу додати, що я дуже часто їжджу саме на цьому перехресті, виконую поворот ліворуч. І можу сказати, що особисто я не бачу проблеми, якщо є увага. Це перше. Друге, дуже часто водії, які рухаються назустріч, зупиняються, моргають фарами, зупиняються і не дають можливість виконати саме цей маневр. Але треба почекати, треба впевнитися в тому, що або я можу безпечно це зробити, або мені надають цю перевагу. І потім виконувати цей поворіт. Тому що навіть той факт, що там є пішохідний перехід, він свідчить про те, що відповідно зустрічний потік зупиняється, є можливість, поки там хтось переходить, навіть розвернутися. Так, там є така можливість,
якщо водій уважно дивиться за дорожнім рухом, не поспішає і виконує той маневр, який йому потрібно зробити. Угу. Все. Але, на жаль, як ми бачимо, в більшості ДТП трапляється, це неувага, це якийсь такий неуважний рух, перш за все. Потім це вже швидкість, маневрування, спішка, це да, к сожалению, да. І як результат, і ще зауважу, я не можу казати, як я не була на місці вчора. Але можу зауважити, що водій за кермом – це літня людина. І, на жаль, в такому віці вже не та реакція, не той зір. Угу. І, як результат, трапляється така неприємність. Тому все ж таки треба на це зважати. Якщо чоловік вже в руках сідає за кермо, треба вмикати максимальну увагу. Я розумію, що потрібно їхати, потрібно щось робити, і є якісь там проблемні чи свої питання. Але сів за кермо, вмикай максимальну увагу. Не поспішати, надай перевагу в русі транспорту, хай вони проїдуть ці автівки і потім виконувати поворіт. Угу. Але коли поспішає... Тобто навіть попри те, якби там встановили, наприклад, жовтий мигаючий світлофор, це б не змінило ситуацію? Ні. Тому що людина в будь-якому разі, вона має пригальмувати, а потім повертати, незалежно від того, що там буде вказувати так, цей світлофор. Так, ну ми не можемо на кожному перехресті встановити світлофори. Це так, як постійно хтось звертається, на цьому перехресті повинен стояти регулювальник, а там світлофор, а там знов регулювальник. Такого не може бути. Є правила дорожнього руху. Тоді ми стикнемося з численними заторами всім містом, а дійсно, так, з огляду на те, що там є пішохідний перехід, це свідчення для всіх водіїв пригальмувати так, перед цією ділянкою. Відповідно, це можливість розгледіти, чи безпечним буде ваш потенційно наступний маневр тощо. Ще до того ж, там після зими, не пам'ятаю, вже зробили або ні, там була така гарна, так, глибока яма, що ряду, там зупинишся, зачекаєш, її об'їдеш, і тільки потім ти зробиш цей поворіт. Тому, ну, але зовсім при цьому примудрялися там траплятися ДТП, бачила неодноразово, дивувалася, яким чином, проте мають місце бути. Тож, шановні водії, увага, ще раз увага, напередодні свят, з чого починали, тим і завершуємо, будьте ще більш пильними, тому що ви не знаєте, хто їде за кермом поруч, в якому він стані, який маневр він захоче здійснити. І хочу зазначити, що ось питалася я в наших телеглядачів, чи планують вони їхати за місто на травневі. Так, відповіли 80%. Отож, це буде свідчити про певний трафік. Робіть, будь ласка, висновки, продумуйте свої маршрути, дивіться за картами, де більш насичений буде він. І, можливо, аби убезпечити себе від того, аби провести ці свята в заторах кількагодинних, оминайте їх або ж лишайтеся навіть вдома. Дякую за те, що були з нами. Ми побачимося. Ще зараз на вас очікують світові новини. Для вас працювала Анна Полюкова. Не перемикайтеся.